Добрий день. Ми з вами знаходимося в Канаді, у провінції Нью-Брансвік. Місто називається Мірамішші. І випуск даної програми буде цікавим, тому що саме сюди канадці запрошують українців. Я бачу, що ви добре розумієте, як то має бути. І нас зустрів Славко. Славко, я до Славка говорив спочатку на ви, но Славко прийшов, зробив мені зауваження, сказав, ти до мене говори на ти, бо ми хто? Українці! А ще, як ти казав, колеги. То, якщо у вас виникне запитання, чого я розмовляю до Славка на ти, то було його побажання. Славік, як називається твій човен? Зеленський. Славковий човен, а ну ходи сюди, Оксана. Я правда не бачу, а дай я візьму, покажу на камеру. От. Я не знаю, чи воно видно. От, але човен називається Зеленський. І зараз на човені Зеленський ми поїдемо дивитись на Мірамішші. Так, куди то ми зараз будемо їхати? В той бік. Дивись, щоб towards нас було. Ньюкасл. Ньюкасл. А то раніше Мірамішші не було Мірамішші, так? Так. А багато людей тут мають човни? О, я. А як є сезон для риби, то є човни повсюди. А тут є якісь екскурсійні так само кораблі, що екскурсії проводять? Так, да, маленькі такі, я. Що, той, що має ту екскурсію, він дуже добре знає всі ті крати, хто там живе, який бізнес вони мають, як довго вони тут живуть і так далі. Бачиш, деякі крати тут є, які... величезні. А як називається ця річка? Мірамішші. Мірамішші. Yeah. Мірамішші – найбільше місто на півночі Нью-Брансвіка. Місто у гирлі річки Мірамішші, де вона впадає в затоку Мірамішші. Долина Мірамішші є другою за довжиною долиною Нью-Брансвіку після долини річки Сен-Джон. Місто було утворене у 1995 році шляхом злиття двох міст – Ньюкасла і Чатем, і кількох менших громад. Задовго до поселення європейців регіон Мірамішші був домом для представників першої нації, яка називається Мікмак. Природним місцем зустрічі для Мікмак був острів Боберс та стику північно-західного та головного південно-західного рукавів річки Мірамішші. Після відкриття європейцями Америки Мірамішші стали частиною французької колонії Акадії. Ви знаєте, про Мірамішші можна розповідати дуже багато, але краще за мене це зробить один чоловік. Ми поки що поплаваємо, а для вас цікава інформація буде наступною. Вітаю, мене звати Пол Магро, і я працюю в департаменті економічного розвитку міста Мірамішші. І, до речі, зараз ми знаходимося у моєму магазині Saltwater Sound. Це один з найкращих сувенірних магазинів, які є в нашому місті. Мірамішші є найбільшим містом в північної частини нашої провінції. А ми знаходимося практично на самому вході до Акадійського півострова на північному сході. Ми місто з приблизно 17 тисяч населення, але ми все одно вважаємо себе досить провінційною частиною і доволі провінційним містечком Нью-Брансвіка. Ми насправді дуже щасливі у Мірамішші, так як у нас є 4 прекрасних сезони. Ми маємо чудове літо, середня температура літом плюс 25 градусів. Ми маємо фантастичну осінь, просто дуже чудовими кольорами на деревах. Ми маємо дуже чудову зиму. Ми можемо насолоджуватись снігоходами. Ми можемо кататись на лижах, це можуть бути крос-кантрі та інші види. І ми маємо просто неперевершену мальовничу весну. Отож, як результат, ми маємо чудові 4 пори року, які нам дозволяють побільше часу проводити на вулиці. В загальному місто Мірамішші є англомовним містом, але як би там не було, у нас є дуже великий відсоток тих, хто розмовляє французькою мовою. Як я сказав, ми знаходимося практично на вході цього Акадійського коридору, де якраз знаходиться найбільша частина франкомовної групи людей. Ми з усіх сторін практично оточені людьми, в кого перша мова є французькою. Тим не менше, Мірамішші – це є місто, де живуть люди, які в більшості розмовляють англійською мовою. Це є частина Мірамішші, називається Douglas Town. Там є багато магазин і так далі, що... Друзі, ми й далі плаваємо, а вам рекомендую слухати і запам'ятовувати. Можливо, дане містечко для вас стане наступним місцем проживання. Уважно слухайте!
Тут у Міроміші ми насправді досить щасливі. Ну, справа в тому, що ми одночасно живемо у двох, я б сказав, світах. По-перше, ми досить провінційне містечко. Ми маємо маленький, але дуже чудовий даунтаун. Хоча ні, ви знаєте, у нас, я б сказав, два даунтауни. Ну, а також у нас є неперевершена можливість насолоджуватись прогулянками на вулиці. Наше містечко хоч маленьке, але займає воно дуже і дуже велику територію, насправді. Ну, і відповідно на усі чотири сезони року ми маємо чим зайнятися на вулиці. У нас є активності на будь-який смак. Одне з таких, я б сказав, просто унікальне явище – це наша унікальна річка Міроміші. І я б сказав, літом практично нереально провести час, щоб не побувати на річці. Знаєте, якщо так подивитись, то у нас просто унікальність в тому, що є дуже багато, абсолютно всі унікальні активності, які тільки можуть бути у провінції. З другої сторони, ми розташовані практично в центральній частині нашої провінції Нью-Брансвік, і у нас досить великий доступ до абсолютно усіх міст завдяки нашим хайвеям. Водку до себе тягнуть. Файно зробили. Так, а то на яку? Тут є три чи дві. Я зараз то зроблю. Дві вистачить. Ну, але як би там не було, і навіть незважаючи на те, що ми маленьке містечко, у нас є усі необхідні сервіси, які потрібні для проживання. У нас є невелика лікарня. У нас є також коледж, який надає дуже багато різних професій. У нас є декілька нових шкіл, які зовсім недавно були збудовані. Також у нас є непоганий громадський транспорт. У нас є дуже багато державних офісів, які надають різну допомогу для будь-кого, хто сюди приїжджає. Ну і у нас є ще одна перевага, про яку я завжди згадую, коли розповідаю про наше місто. Наше населення найбільш дружелюбне на всю провінцію. Ну а ще у нас є така фішка, нас називають містом фестивалів. Самі фестивалі у нас починаються десь у травні і тривають протягом всього літа аж до осені. У нас є фестивалі, які пов'язані з риболовством, це, я б сказав, певні змагання. Також у нас є фестиваль, який присвячений першій нації, Aboriginal People. Ми святкуємо ірландські свята, ми святкуємо шотландські свята, ми святкуємо акадійські свята. Також у нас є один з найдовших фестивалів, мабуть, у всій Північній Америці, який відкриває усі наші культурні цінності. Святкуємо його ми дуже довго. Там ми можемо зрозуміти, звідки ми пішли і що ми робимо в цьому житті. Отож, фестивалів у нашому містечку є дуже багато. Висновок я можу сказати, що у нас практично кожен тиждень зайнятий, починаючи з травня, закінчуючи кінцем жовтня. Якщо глянути в історію, то місто було засновано трьома культурами. Перший – це акадійці. Також шотландцями, ну а також ірландцями. Ну а також ми не можемо виключати вплив першої нації на нас. Ну і ми повинні розуміти, хто ми були на той час, коли тут були тільки перша нація. Ну але з часом все дуже багато міняється і кількість іммігрантів починає збільшуватись, і наша культура вже починає нагадувати якийсь певний мікс іммігрантів. Ну а сьогодні ми вже починаємо відчувати, як наша культура поповнюється людей, які приїхали з африканського континенту, людей, які приїхали з Європи, також це філіппінці. Зараз ми відчуваємо дуже великий приплив іммігрантів. Ну, зрозумійте правильно, справа в тому, що наскільки бурлить життя у великих містах, що наша провінція, наше маленьке містечко стає дуже і дуже привабливим для таких іммігрантів. І ми дуже раді, коли іммігранти до нас приїжджають. Ми відчуваємо, що їм тут комфортно разом з нами. І ми б хотіли дуже сильно, щоб кількість таких іммігрантів тільки збільшувалась. Ну а разом з іммігрантами ми відчуваємо, що наше містечко живе. Ну і відповідно, містечко поповнюється національностями з цілого світу. Ну а наші люди тільки раді їх вітати. Коли люди переїжджають жити до Міроміші, перше, з чим вони стикаються, я б сказав, це досить хороша сторона, вони відчувають цю доброзичливість нашого місцевого населення.
У нашому місті є організації, які людям, які щойно приїхали, ну, тобто тим самим іммігрантам з усього світу, допомагають певним чином усвоїтись у нашому місті. Але, як я вже казав, наша найголовніша фішка – це те, що як тільки ви приїдете в Міраміші, якщо ви пройдетесь по вулиці, то люди вас зустрінуть прекрасною посмішкою, вони потиснуть вам руки і будуть дуже раді бачити такого сусіда поруч з собою. Тому я ще раз хочу повторити, що ми, мешканці цього прекрасного міста Міраміші, вважаємо себе одним із найдоброзичливіших людей. І ось у цьому суспільстві ви будете почувати себе досить комфортно. Славік, як давно ти живеш у Нью-Брансвіку? Ми тут переїздили 3 роки тому, якраз 3 роки тому. Але ми купили наш дім, ми то купили 8 років тому, бо знали, що ми тут будемо переїздити. І ми дали на оренду кілька років і так далі, але... На здоров'я, приятелю! Отож, друзі, я б не дуже хотів відриватись зараз від цієї процедури легкоослабітельних напоїв в такий спекотній день. Ну а для вас, щоб ви не сумували, є у нас ще одне інтерв'ю з дуже серйозною людиною, яка більш предметно підійде до питання переїзду до Канади. Вітаю, друзі, мене звати Норм Роджерс. Я входжу в невеличку асоціацію, яка називається «Міраміші допомагають українцям». Насправді, ми група волонтерів, які хочуть допомогти українцям. По-перше, ми хочемо їх запросити до нас, в нашу провінцію, в наше містечко. А також ми хочемо допомагати їм у цьому. Ми знаємо, що в Україні біда, і ми готові допомагати українцям. Також ми є партнерами українського клубу «Монктона». Ми вже не раз зустрічалися і нам розповідали про українців. Нам також дали декілька підказок, як потрібно правильно поступати, яку саме допомогу від нас очікують українці, і ми, по суті, готові працювати. І саме тому ми сьогодні зустрілися, щоб розповісти про наше містечко і розповісти про те, яку саме допомогу ми готові запропонувати українцям. Ми збирали інформацію протягом декількох місяців, і сьогодні у нас є ряд варіантів і ряд пропозицій, інформації та взагалі допомогу, яку ми можемо запропонувати. Ми навіть у нашому маленькому містечку робили декілька фандрейзових заходів, щоб допомагати українцям. Також ми збирали інформацію посеред тих людей, які сьогодні живуть у Міраміші, якщо приїдуть українці, щоб вони мали можливість надати їм тимчасове житло. Ми розуміємо, наскільки це важливо у сьогоднішній день. Цей певний період часу канадці готові забезпечувати житлом у себе абсолютно безкоштовно. І такі випадки у нас вже є. Що стосується роботи, то в цьому у нас вже є певний досвід. Все ж таки країна Канада – це країна іммігрантів і Міраміші у цьому випадку не виключення. Ми вже маємо випадки, коли приїжджають до нас і шукають роботу, тому я можу сказати впевнено, що у нас є дуже багато роботодавців, які шукають працівників для свого бізнесу. І я можу сказати, що в першу чергу нас цікавить серед усіх професій. Ну, перше, це якщо є у когось досвід в продажах. Можливо, хтось працював на будівництві. Також нам дуже сильно потрібні механіки. Нам дуже також потрібні зварювальники, ну і, звісно, нам потрібні трак-драйвери, водії фур. Є заводи по виготовленню торфу, туди теж потрібні працівники. Також у нас є декілька ферм і туди теж потрібні люди. Якщо у вас є досвід на фермі, то тут є декілька ферм, які справді шукають працівників. Ну і як не крути, сервіс-індустрія у нас постійно набирає людей. І для нас повідомити вас про це є досить важливим. Працівників тут у нас шукають дуже багато магазинів. Також працівників у нас шукають дуже багато місцевих ресторанів. Всі ці заклади потребують допомоги у нашій ерії. І ви знаєте, ми досить оптимістично налаштовані, що якщо до нас приїдуть іммігранти, ми дуже швидко знайдемо їм роботодавця. Ми навіть поставили собі за завдання, що нашим місцевим роботодавцям ми будемо допомагати шукати працівників. І саме з цим ми сьогодні звертаємося до вас. І ми б хотіли запросити вас, українці, до нашого містечка Міраміші. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу і готові надавати вам роботу.
Ми чітко розуміємо, що серед українців є дуже велика кількість тих, хто мають вищу освіту, і на своїй роботі вони мають дуже високий рівень і добились великих успіхів. Але якщо ви готові починати тут щось меншого, то повірте, ми досить впевнені в тому, що ми досить швидко зможемо вам знайти і забезпечити вас роботою. Якби ти мав можливість описати одним реченням місце, де ти живеш, ну провінція, але мається на увазі ближче сюди до Міроміщі, вони ж все одно дуже споріднені. Дуже тут є дуже цікаво мені тут жити. Є багато історії тут, багато культури, багато що людина може брати участь в того. Є деякі фестивалі, кожного тижня є якийсь другий фестиваль музичний чи культурний, чи що таке. Дуже цікаво мені тут жити в Міроміщі, близько до Міроміщі. В нас, там де ми живемо, це не є в Міроміщі, але називається Пуент-Сапен. І це є французька громада, акадійська французька громада. І там теж був фестиваль того кінця тижня. Називається фестиваль до доброго рибалка. Як фестиваль? Фестиваль доброго рибалка. Це дуже цікаво, велика забава. А як англійською звучить? Good Fisherman? Festival of the Good Fishermen. All right. Я тільки знаю по-французькому. Festival de Bon Pêcheur. А тут виходить, що люди, вони не є такі франкофони, як в тебе там? Не тут, просто в Міроміщі. Є багато французької мови тут. Але не перші люди, що тут приїхали і поселилися, то були із Ірландії. На того боку ріки. Міроміщі. На того боку ріки. На другий бік інакше, цілком інакше. Французи? Ні, не французи, але багато із Шотландії. Є теж фестиваль шотландської музики. І є деякі другі фестивали. Другий музичний фестиваль називається Folk Song Festival. І є деякі, що я навіть не знаю, що є кожного тижня. Також у нас тут у містечку, у Міроміщі, є асоціація, яка називається Мультикультурна асоціація. В її обов'язки якраз входить допомагати іммігрантам, які щойно приїхали до нашого міста, до нашої провінції. Ну, в чому ж вони допомагають? По-перше, це вони забезпечують і допомагають забезпечувати уроками англійської мови. Також вони на повну ставку влаштували декількох людей безпосередньо до себе на роботу. Ну, а ті вже у свою чергу працюють для того, щоб допомагати наступним іммігрантам. Ну, що це за робота? Для прикладу, видавати Social Insurance Number – це номер соціального страхування. Допомагають також ці працівники отримувати медичне страхування, також допомагають в оформленні банківських рахунків, відкриттів. Ну, а також я б хотів нагадати про те, що завдяки уряду Нью-Брансвіка і завдяки уряду Канади ми маємо можливість забезпечити фінансовою допомогою. Що ж це за допомога? Це $3000 на дорослу людину і $1500 на дитину. Це є така разова допомога. Ну, а також ми додаємо ще $500 на дорослу людину і $300 на дитину. Отож, шановні українці, я звертаюся до вас, і якщо ви все ж таки бажаєте приїхати в Канаду, якщо ви бажаєте обрати наше містечко Міроміщі, у нас є декілька комбінацій, щоб ми могли вам запропонувати. Ми вже назбирали певну кількість людей, які готові запропонувати місце у своєму домі на певний час для тих людей, які все ж таки обрали Міроміщі. Якщо ж ви хочете приїхати сюди до нас, то нам потрібно написати. Ми постараємося навіть зустріти вас в аеропорту, щоб вам не було це настільки стресово. Ну і взагалі ми готові робити все, щоб ті новоприбулі люди, які будуть приїжджати до нас, відчували себе дуже комфортно і не відчували абсолютно жодних незручностей. Ми, в свою чергу, даємо слово і будемо старатися, що так воно буде. А тут оцей міст, він такий високий, там кораблі під низом плавають? І тут в історичному стані тут були великі кораблі, що тут їхали. Бо та ріка, вона глибока.
і вони могли, великі кораблі могли тут плавати. Не знаю, чи я то добре розказав. А зараз плавають якісь великі кораблі? Наскільки великі? How big? Ну, я зрозумів питання, але я би не знав, як тобі відповісти. І так як зараз у мене є можливість звернутися до українців, я сподіваюся, вони побачать це відео, я хочу сказати, що ми, мешканці міста Міраміші, маємо репутацію дуже дружнього населення. І ми маємо дуже чудову репутацію в тому, що ми ніколи не залишаємо своїх сусідів у біді і завжди намагаємося їм допомогти. Тому ми очікуємо на листи від вас, і ми сподіваємося, ми навіть зробимо все можливе, щоб ми могли поселити якомога більше українців, тих, скільки хочуть приїхати до нас і жити у нас у Міраміші. І ми будемо старатись докласти усіх зусиль, щоб задіяти усі ресурси нашої ком'юніті, щоб вам допомагати у цьому і щоб ви були нашими сусідами. Таким завданням ми поставили для себе і сподіваємося, своє слово перед вами ми витримаємо. А от ти один тут був з українським корінням? От зараз оці українці, що приїхали, перші українці тут? Чи тут уже був хтось з українських іммігрантів? Майже ні. Та, і ми не чуємося, що ми тут живемо, але тут українці не більше, як 5 було перед тим, що ми тут приїхали. Не більше, як 5. Населення тут є, що ж? 17 тисяч. Точно. Але то й цікаве таке містечко, бо воно не було засновано як містечко. Воно було засновано дві містечка і деякі маленькі села, і все разом то було. То цей парк як для людей давно відкрили? А це й добре питання, я не знаю. Пал би то знав, але я не знаю. Так я кажу, я навчився скільки міг історію про Міраміші, і багато від Пол, але я тут ніколи не жив, то я багато речей не знаю. А то люди приїжджали на заробітки сюди, чи як? То я, але знаєш, що сталося в Ірландії в той час? Вони там багато бараболю їли. Чи що, картоплю, ви то кличете? Вони багато картоплі їли там. І сталося, що картопля була знищена, чи disease. Хвороба знищила. Хвороба знищила. І пару років і був голод, то люди думали, що тут приїжджуть. Я. То мали бути звичайні іммігранти, так? Я іммігранти, але біженці від голоду. Ага. Не є просто іммігранти. Hi. Hello. Hi. How are you? Good. How are you? Good. Not very busy today or anything, is it? Oh. Так, дивись, тут по основному Канада, Америка, але я щось не бачу, чи є. О, з Києва прямо хтось є. Я із Києва, і там написано по українську. З Варшави є, бачу. Давайте, короче, забабахаємо з Калуша. Отака. Там так навіть написано по-українському, не по-російському. Це, ну, нормально написано. Все, я сюди з Калуша приліпив. Отож, друзі, ми з вами знаходимось у музеї. Middle Island на річці Міраміші розташований приблизно за 2 кілометри на схід від центру міста, або ж району Чатем, і впадає в поле зору, якщо подорожувати Water Street на схід. У 1829 році острів складався з 18 акрів орної землі. Ну а сьогодні, враховуючи природну ерозію, протягом багатьох років Middle Island скоротився приблизно до 15 акрів. У 1847 році стався масовий відтік іммігрантів з Британських островів до Північної Америки. Основною причиною міграції була хвороба картоплі, яка вразила врожай картоплі в Ірландії у 1845 році. Багато сімей були змушені покинути свою батьківщину в обмін на виживання. Та оскільки кораблі прибували з хворими пасажирами, чиновники закликали до негайних дій. Серед пасажирів спалахнули тиф і скарлатина, які швидко поширились кораблем. Тоді капітан пішов на пристань у Чатемі та поговорив із суддями про своє скрутне становище та необхідність негайної допомоги. На спеціальному засіданні було вирішено негайно побудувати лазарет на острові для розміщення емігрантів, хворих на інфекційні
ковідні хвороби. Оскільки прибували кораблі з пасажирами, які потребували карантинних приміщень, поспішно було прийнято рішення побудувати лазарет на Мідл Айленді. У 1994 році острів Мідл перейшов у сферу відповідальності міста Чатем, коли між містом Чатем і провінцією Нью-Брансвік було підписано договір оренди на 25 років. У листопаді 94-го року Мідл Айленд було визнано історичним місцем провінції відповідно до закону про захист історичних місць. Так, де то ми є? Даунтаун Ньюкасл. А там, де ми спочатку були, це де? Даунтаун Чатем. Чатем. Тобто тут два таких найбільших. Так. Yeah. То є з'єднані містечка. А з тим містечком були з'єднані такі маленькі села поміж ними. Uh-huh. Розумію. Я не знаю, чи я це добре розкажу. А в якому році вони з'єднались? Що? В якому році вони з'єднались? 95-го. 95-го? Так. 1995. Ага. Це прекрасне місто для тих, хто любить проводити побільше часу на вулиці. У нас дуже велика річка і поруч з нами знаходиться океан. Наша річкова система є дуже великою, і завдяки тому є дуже багато можливостей проводити найбільше часу на воді, і для цього у нас є дуже багато активностей. Це каної, каяки, різні катери екскурсійні. Ну а для тих, хто любить риболовлю, мені здається, що це перше місце під сонцем, перше місце на світі, куди варто їхати. Так, як розвинена риболовля у нас, я не знаю, чи є ще якісь аналоги. Даного приводу у нас є навіть свої змагання, та й взагалі люди, які живуть у Міраміші, це люди, які звикли жити близько біля води і вважають себе невід'ємною частиною цього. Тому я ще раз повторю, що ті люди, які живуть у Міраміші, вони вважають себе однією єдиною частиною разом з усіма нашими річковими системами, разом з океаном. І саме тому нас називають магічним містичним містечком. Що місцеве населення думає про українців і що вони очікують від українців? Тобто, якими, на їх погляд, мають бути українці? Well, в першинстві українці, вони тут дуже хочуть, щоб українці приїхали. Вони дуже теплі до українців, але є дуже теплі до всіх іммігрантів. Найбільшість людей розуміють, що провінція може розвиватися тільки імміграцією. Це дуже, дуже важне, щоб Нью-Брансвік вели таких людей. Бо перед тим Міраміші люди старилися і так далі, молодші тут не приїхали, але тепер більше молодших є. То вони думають, що українці найбільшість є молоді, сім'ї, і це є добре для економіки. Отож, друзі, ви все вірно зрозуміли. Канадці запрошують українців до невеликого містечка Міраміші, яке знаходиться на річці Міраміші. І, звісно, головне запитання, а як туди потрапити? Контакти, як туди потрапити, я залишу в описі під цим відео і буду змінювати рівно доти, доки воно буде актуально. І якщо в коментаріях ви будете запитувати, як туди потрапити, краще подивіться в опис до цього відео. Ну, то заїжджати чи... Я заїжджати, абсолютно.